Серед ночі увагу міліційного автопатруля привернула молода жінка. Вона бігла дорогою і благала про допомогу. Заплакана незнайомка розповіла, що стала жертвою злочину. Вона була ізнасилована двома неізвісними, а також ці неізвісні заволоділи її імуществом, а іменно мобільним телефоном, золотою цепочкою з крестиком і денежними средствами в розмірі 14 тисяч гривень. Обличчя кривдників та одяг, в якому вони були, 29-річна дівчина добре запам'ятала. Тож менше ніж за півгодини гвалтівників затримали. Неоднократно ранні судимі привлекались по різним статтям, злоупотребляють спиртними напитками, нігде не працюють, ведуть аморальний образ життя. Підозрюваним 37 та 40 років. Твердять, перед тим, як вийти на полювання, добряче випили. Жертву обрали випадково. Вона саме виходила з кав'ярні. Шел спрятати, я побачив дівчину, вирішили забрати сумку. Напасти вирішили в безлюдному місці, серед дерев та кущів. Штовхнули її в обрив, спустились за неї. Максим забрав сумку, в сумці ковирявся. Вона почала плакати. Жертві стулили рота і почали гвалтувати. Після годин знущань постраждала спромоглася вирватися з рук бандитів і втекти. Нині злочинці під вартою. По завершенню слідства їх судитимуть за трьома статтями. Грабіж, ізнасилування і ізнасилування неприродним способом. За скоєння особливо тяжких злочинів чоловікам загрожує до 12 років позбавлення волі. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.